eternal. Майже весну. Ми грали зимову першість серед 2009-2010 років народження юнаків. У нас сьогодні на полі найкращі команди, які посіли відповідно третє, друге і перше місце. І так якби по традиціях ми підводимо підсумки і визначаємо в кожній команді по три кращих гравця, а також отримуєте кубки, медалі і грамоту за дані змагання. Команда, яка посіла третє місце, це команда ДВСШ номер 1, 2009-2010 рік. Молодці, дуже достойно сражалися. В команді ДВСШ номер 1, 2010 визначені найкращих гравців. Базильчук Захарій. Немчешин Святослав. І Савчук В'ячеслав. Друге місце отримала команда 2009 року народження. Капітан, будь ласка. Вітаю, молодці. Молодці, і медалі, набирай, і помаленьку отримаємо. Визначено. Затилкін Андрій. Вас, Андрій. Вітаємо. І Голуб Олександр. Ми чемпіонами наших змагань стала команда «Оматор» 2009 року.
бачите. Могут даже так, что... Рушко, Максим! Ты не чух, Святослав! Святослав, есть? Хвилинку уваги. Хвилинку уваги. Хвилинку уваги. Я знаю, в мене там все є. Додому, не переживайте. В мене все є. Всіх вітаємо з святом футболу, яке відбулося сьогодні, тривало протягом всієї зими і весни. Дякуємо вам, що ви займаєтеся футболом, улюбленим видом спорту. Я думаю, хто переміг, ми вітаємо. Ви всі перемогли, бо отримали грамоти і нагороди. Але майбутні великі перемоги у вас попереду. Продовжуйте займатися спортом, займатися футболом. Поважайте своїх тренерів і батьків за те, що вони вас в свій час віддали на футбол. Слава Україні! Героям слава!